пояснює щось своїм підопічним. Кілька повторів, подивимось. Крістіан Джонс, не найважкіші очки Крістіана Джонса. Антипов, триочковий, також запам'ятав себе Блаус. Спочатку, як вже ви бачили, набрав 6 очок Лауріс Блаус. Після нього вже решту добрали Балабан, Фіцпатрік та Ткачук. У Хіміка найкращим зараз є Део Недвін за кількістю набраних очок. 6, в нього 5 у Рябчука, 4 у Джонса, 3 у Антипова. Невисока результативність. І бачимо, вже п'ятірка Одеси готова. Носков, Келісон, Агафонов, Ткачук та Фіцпатрік. Про те, що титульним спонсором чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд Суперліги є компанія Windrose. Генеральний спонсор чоловічої суперліги – компанія Parimatch. Parimatch – грають вони, ви граєте ви. Преміум-спонсор Федерації баскетболу України «Укргазбанк» – офіційний м'яч чемпіонату «Вілсон». Партнер Федерації баскетболу України – компанія «Авангард», а також «Таскомбанк». Найцікавіші, найкрасивіші повтори ми бачимо за другої чверті. Зіграло не так багато. 7.22 до завершення. Кубок «Авантаж». І Хімік здобув перемогу над харківськими соколами 72-65 та переграв Тернопіль 82-73. Поступився лише черкаським мафам 59-69, але цей поєдинок нічого поганого не зробив, оскільки Хімік виграв цей міні-трофей. Ну і після цього також у Миколаєві два товариські матчі провели южниці. Причому один з них з господарями з Миколаєва. Ну що ж, друзі, повертаємося до ФСК «Олімп» у місті Южна, де сьогодні відкривається сезон Суперліги «Windrose» для команд БК «Хімік» та БК «Одеса». Після першої половини 36. Зараз ми можемо побачити повтори. І зараз є в мене час для того, щоб пригадати, що титульним спонсором чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд Суперліги цього сезону є компанія «Windrose». Генеральний спонсор чоловічої Суперліги «Parimatch». «Parimatch» грають вони, ви граєте ви. Преміум-спонсор Федерації баскетболу України «Укргазбанк» – офіційний м'яч, яким грають чоловічі команди Суперліги. І не лише вони – «Вілсон». Партнер Федерації баскетболу України «Авангард», а також ще один партнер – «Таскомбанк». Нарізочка з ефектних моментів третьої чверті. Нагадаю, що попередня чверть закінчилася з рахунком 19-18 на користь одеської команди. Хімік набирав і в першій, і в другій по 18 балів. Зараз лише 14. Але і цього вистачило для того, щоб вигравати